Працівники ГПУ затримали виконавця замаху на головного експерта в справі про збитий Боїнг малайзійських авіаліній. Про це сьогодні на брифінгу повідомив головний військовий прокурор України Анатолій Матіос. За його словами, замах на життя Олександра Рувіна міг бути організований за кордоном. На експерта напали члени потужного злочинного угруповання, яке складається з представників Криму та Донецької області. Слідство встановило його тісні зв'язки з такими ж угрупованням в Росії. Анатолій Матіос повідомив, хто замовив замах, ще не з'ясували. В даний момент проводяться обшуки в інших осіб, які мають відношення до вказаного злочину, і отримання доказів про їх причетність – це питання короткого часу. Але всі особи встановлені.